Давай. Сука! Тут тоже чисто. Слідчим управлінням Головного управління Національної поліції в Черкаській області здійснюється досудове розслідування у кримінальному провадженні за фактом заволодіння чужим майном шляхом зловживання службовим становищем та за фактом незаконного заняття рибним промислом, вчиненого за попередньою змовою групою осіб.
В рамках досудового розслідування вказаного кримінального провадження задокументована діяльність групи осіб, які займалися на території Черкаської області, а саме в межах акваторії Кременчуцького водосховища річки Дніпро, незаконним рибним промислом. За результатами документування неправомірних дій групи осіб слідчим управлінням спільно з працівниками оперативних підрозділів та спецпідрозділів ГУНП в Черкаській області проведено ряд обшуків за місцем проживання вказаних осіб та за місцем здійснення їх незаконної діяльності, а саме за місцями розташування рибозагатівельних пунктів на території міста Черкаси та Черкаського району. За результатами проведених обшуків було виявлено та вилучено риболовецькі сітки, електролови, човни, транспортні засоби, за допомогою яких транспортувалася виловлена риба. Крім того, було виявлено чорнова бухгалтерія та грошові кошти. На даний час вирішується питання щодо повідомлення про підозру у вказаному кримінальному провадженні групі осіб за фактом незаконним заняттям рибним промислом. У провадженні тривають слідчі дії.